Левый, левый. Кидай, ты дёргайся. Справа. Справа на стрельбе. Левый. Вот, перешипи.
мову.
вчора награждається. За второе місце награждається Константин Джубейла. А можна знати твою славу, яку брали дівчина? Чемпіоном області став Дмитрий Витрий. Яку брали? Значить, це тот самий, як вас зовут? Якщо ви будете себе так вести, ми вас виведемо отсюда. Я поняли, так? Едуард, ви виведіть нас, пожалуйста.